Панове, генерали, офіцери, сержанти, солдати, дорогі українці, шановні присутні, сьогодні день нашої вдячності. Саме такий сенс у 6 грудня, і це назавжди. Тепер лише так наші люди відзначатимуть День Збройних Сил України словами вдячності, відчуттям вдячності, сльозами вдячності. Я впевнений, мільйони разів сьогодні в Україні прозвучало або просто подумалось саме так. Дякую. Дякую воїнам нашої армії і усім формуванням сил оборони України. Дякую батькам наших воїнів, які виховали дійсно переможців. Саме так, переможців. Дякую усім лікарям, медичним сестричкам, які рятують поранених героїв. Дякую кожному, хто зміцнює оборону і забезпечує українських воїнів усім необхідним. Коли в державі День Збройних Сил, за своїм сенсом є святом вдячності, таку державу, я впевнений, неможливо здолати, неможливо зламати. І сьогодні ми всі це точно бачимо і це ще раз побачили. Шановні присутні, 8 років і вже 286 днів Збройні Сили України боронять нашу прекрасну державу від окупанта, від російської агресії. Тисячі українців віддали своє життя, щоб настав той день, коли на нашій землі не залишиться жодного окупанта і коли всі наші люди знов будуть вільними. Я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожної, хто загинув на полях бою заради нашої держави, заради України, чиє життя стало частиною героїчної історії сміливості України. Дорогі українці, сьогодні для мене честь провести весь день разом з нашими захисниками і нашими захисницями. Вранці ми були на Донеччині. Я подякував бійцям, які боронять нашу державу на найбільш сьогодні небезпечних і відповідальних напрямках. Тим, хто б'ється на Сватівському, Бахмутському, Авдіївському та інших напрямках в Донецькій і Луганській областях. Вручив воїнам держави нагороди. Відзнаки. Я був сьогодні на Харківщині, подякував нашим лікарям, які рятують наших незламних бійців. На Харківщині я вручив нагороди бійцям, які брали участь у звільненні регіону, які продовжують виганяти окупантів з України. Сьогодні нам вдалося повернути додому ще 60 воїнів, які були в російському полоні. Ми продовжуємо повертати наших і звільнимо усіх. І зараз тут, у Маріїнському палаці, наші герої, рідні наших воїнів, командири, представники бойових бригад, підрозділів, які щойно прибули з фронту і знову повертаються на передову, там, де дійсно гаряче, там, де дійсно вони борються за нашу свободу, за нашу незалежність, за наших дітей. Я хочу сказати усім присутнім саме те, що сьогодні у серці впевнений кожного українця. Я дякую вам, я дякую усім солдатам, абсолютно усім, усім матросам, усім сержантам, старшинам, усім офіцерам, усім шановним генералам і обов'язково усім татам, усім мамам вашим, наші шановні, поважні українські воїни. Я бажаю усім вам одного – перемоги. Всім нам. Ви заслуговуєте. Весь наш народ заслуговує. Всі наші батьки, наші діти заслуговують. Наша держава і історія заслуговує
нарешті отримати перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!